Ольга Мельничук до економіко-технологічного інституту імені Ельворті перевелася на третьому курсі. Причиною стала саме можливість навчатися практично. Наразі половину навчального часу дівчина слухає лекції, решту працює на підприємстві за фахом – маркетолога. Саме більша різниця того, що в наших вузах українських, мені кажеться, в більшості не вистачає тієї практики і навики студентів. Коли ти третьокурсник або чотирьохкурсник, ну, в любого, мені кажеться, студента буде в голові те, що а що далі, де робота, я не маю досвіду, в мене немає практики, хто мене візьме, з чого мені починати. Тут же ти приходиш, тобі дають можливість йти на дуальну систему, коли ти навчаєшся і ти працюєш, ти закріплюєш свої знання відразу на роботі. Запровадження дуальної освіти в Україні підтримують роботодавці, адже студент під час такого навчання не лише вивчає теорію, а й повністю інтегрується в робочий процес, отримує зарплатню. Після завершення освіти підприємство має кваліфікованих працівників, а молодий фахівець – гарантоване робоче місце. Основою конкурентоспособності любої економіки є конкурентоспособність персоналу. Вище дуальне образування, яке дає можливість об'єднати потреби реального сектору економіки і можливості вищої школи. Проблеми та перспективи розвитку дуальної освіти в Україні, зокрема й на Кіровоградщині, студенти і роботодавці мали змогу обговорити з німецькими колегами. Там принцип дуальності у вищій освіті практикують більше 20 років. Проєкт діє за підтримки уряду, тепер до нього долучилися 7 українських вишів. Нашим проєктом у вас зустріли великий інтерес і благодаря господина Штутмана і его фирм здесь, в Кировограде, мы нашли реального партнера, который готов осуществлять в жизни данную идею, которая у нас в Германии уже имеет, так сказать, 20-летний опыт, и мы именно пришли передать наш опыт и вам помочь идти первые шаги. Запровадження дуальної освіти на законодавчому рівні дозволить зупинити відтік кадрів за кордон, переконані керівники освітніх закладів. Дуальна освіта можлива не тільки в технічній сфері. Єдине, що ми говоримо про те, що немає ще бази законодавчої, яка визначає певні нюанси, зокрема і таких співвідношення працівник, учень і установа, яка навчає. Комерційні структури тут більш вільні, і виробництво може встановлювати свої закони, домовлятися з вищим навчальним закладом, зокрема, і про графік і оплату роботи студентам. Близько 70% жителів нашої області виїжджають за межі нашої області в інші вищі навчальні заклади. І наше завдання – якомога більше залишити випускників шкіл тут у нас, в нашому місті, в нашій області, для того, щоб вони потім в нас тут і продовжували роботу, і розвивали нашу область. Ми багато спілкуємося з роботодавцями. Сьогодні велика проблема нестача і велика проблема відтоку, особливо талановитої молоді. То це як вихід з цієї ситуації. Сьогодні в інституті імені Ельворті професію за дуальною системою здобуває 10 студентів. Ольга після навчання планує продовжити роботу на підприємстві, де проходила практику. Алла Зейферт, Катерина Савінова, телевізійні новини, CBN.